В ефірі «Голос Америки», студія «Вашингтон», я Руслан Петричка, вітаю. Держсекретар США Майк Помпео заявив, що Сполучені Штати мають чітку політику щодо України, і він її послідовно та успішно виконує. Про це Помпео розповів на прес-конференції у вівторок. Він заявив, що присутність росіян на Донбасі та боротьба з корупцією є основними проблемами, в яких США допомагають Україні. І додав, що повністю співпрацює з Конгресом в рамках нагляду за діяльністю його відомства. Ми продовжуємо виконувати усі юридичні вимоги. Ви бачили, минулого тижня ми оприлюднили документи і будемо продовжувати це робити згідно із вимогами закону, щоб могти провести належну перевірку. З приводу ширших питань. Ми мали дуже чітку політику щодо України, і ми її успішно виконували. Залишається багато викликів. Росіяни все ще на Донбасі. Президент України все ще працює, щоб упевнитися, що вирішуються проблеми, такі як корупція, що існує в країні багато років. Держдеп працює над цим понад півтора року, і ми будемо продовжувати працювати. І всі дії, які я зробив і роблю, спрямовані на досягнення цієї мети. Федеральний суд у Вашингтоні постановив, що Білий Дім не має повноважень забороняти свідчити перед Конгресом будь-якому теперішньому чи колишньому посадовцю адміністрації. Суд виніс це рішення у справі колишнього юриста Білого Дому Дональда Макгена, якого законодавці викликали для свідчень. Тоді президент заборонив юристу говорити з Конгресом, пославшись на виконавчий імунітет. Суд визнав таке рішення незаконним. Президент не король, і це основний урок за 250 років історії Америки, говориться у постанові. Це рішення суду може мати набагато ширші наслідки у справі імпічменту, бо відкриває шлях для повторного виклику в Конгрес інших високопосадовців адміністрації, які до того відмовлялися свідчити. Зокрема, Майка Помпео та керівника адміністрації Білого Дому Міка Малвейні. Білий Дім каже, однією з причин затримки допомоги влітку цього року Україні було бажання переконатись, що Київ та її новий президент України ведуть боротьбу з корупцією. Оцінити зусилля та ефективність української влади у боротьбі з корупцією нещодавно особисто мав можливість конгресмен Джон Гараменді, який минулого місяця очолював візит двопартійної групи конгресменів в Україну. Про деталі візиту Джон Гараменді розповів «Голосу Америки». Ви очолювали двопартійну делегацію конгресменів. З ким ви спілкувались та які питання обговорювали? Метою нашої місії було зрозуміти, що Україні потрібно від Сполучених Штатів. Військова підтримка, економічна підтримка. Ми зустрічалися з американськими військовими на навчальній базі в Західній Україні. Там проводяться дуже цікаві тренувальні програми, як у співпраці із США, так і з країнами НАТО. Дуже вразила нас робота, яку виконують українські військові із вдосконалення своїх програм підготовки. Тоді ми поїхали до Києва, де з нами провели брифінг американське посольство, МЗС та Міністерство оборони. З Міністерством закордонних справ була дуже відверта дискусія про необхідність американської не тільки військової підтримки, але й політичної підтримки. Під час зустрічі у Міністерстві оборони ми детально обговорили види обладнання та інші види підтримки, які необхідні військовим. Очевидно, ми обговорювали джавеліни, але також і деталі необхідного медичного обладнання, боєприпасів, снайперських винтівок, окуляри нічного бачення та іншої техніки. Питання, яке мені здалося найцікавішим і зайняло велику частину розмови, це бажання нового міністра подолати корупцію. Ми поговорили про те, що ми робимо тут, у Сполучених Штатах, для протидії корупції, про роль генерального інспектора. В результаті він висловив побажання, щоб ми повернулися і домовились про те, щоб команда з працівників офісів американських генеральних інспекторів прибула в Україну та розробила подібну програму для Міністерства оборони України та для військових. Наступному році ми надішлемо команду від генерального інспектора армії США до Міністерства оборони та військових України, щоб допомогти їм створити офіс генерального інспектора. Ви голова підкомітету з питань готовності Комітету збройних сил. Якщо Росія посилить свою агресію в Україні, чи готові США реагувати належним чином? Звичайно, ми готові. Сполучені Штати були і повинні продовжувати бути відданими підтримці України в її триваючій війні з Росією. Ми хочемо, щоб Україна перемогла. Ми хочемо, щоб Росія залишила територію України. Ми хочемо, щоб Крим знову став частиною України. Це займе певний час. А це означає, що американська підтримка повинна бути тривалою. Це був «Голос Америки», студія «Вашингтон». На все добре.